Україні 8, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Ситуація на Сході суттєво загострюється. Минулої доби поранено одного військовика. Зафіксовано 30 ворожих обстрілів. Російські найманці вели вогонь вздовж усієї лінії розмежування. Найактивніше – на півночі зони ООС. В районі Луганського били з важких мінометів, не вщухла стрілянина і після опівночі. Сьогодні вже нарахували 10 обстрілів. Зокрема, і у районі Золотого, де планують провести розведення військ. На цій ділянці загарбники гатили з мінометів, повідомили у штабі. 7 днів без обстрілів і лише потім розведення військ. В Міноборони пояснили, за яких умов може відбутися цей процес на передовій. Розведення відбувається на кілометровій ділянці вглиб від лінії вогню і обов'язково його мають здійснювати обидві сторони. У Міноборони зазначають, процес відбувається у два етапи. Спочатку з передової заберуть війська, потім демонтують укріплення та розмінують території. Якщо ці умови противник ігноруватиме, то розведення загальмують. Перший етап вже завершили у станиці Луганській. Наступними ділянками мають стати Золоте на Луганщині та Петрівське на Донеччині. Провал ворожої нишпорки. Контррозвідники затримали громадянина однієї з країн Східної Азії, якого завербували представники так званого Міністерства держбезпеки ДНР. Спецівці встановили, випускник Донецького вишу регулярно відвідував окуповані райони. В ОРДЛО на нього вийшов колишній офіцер українських правоохоронних органів. Під час бесіди, під тиском, він змусив іноземця підписати документ про роботу на окупантів. По приїзді на підконтрольну українській владі територію іноземець здався СБУ. У Вінниці посеред парку знайшли схорон зброї та боєприпасів. У двох сумках були гранати, гранатометні постріли, саморобні вибухові пристрої та майже півсотні набоїв. Усе вилучили та направили на експертизу. Хто влаштував схованку, наразі з'ясовують. Контрабандну партію смартфонів намагався вивезти українець на тимчасово окуповані території. Чоловік сховав гаджети всередині паливного бака своєї автівки. Спритникові вдалося вмістити туди 33 мобільні телефони на майже 80 тисяч гривень. Зловмисника затримали і передали працівникам Державної фіскальної служби. Отруєння у Тернополі. Шістьох людей шпиталізували, ще шестеро лікуються вдома. Усі вони святкували хрестини в одному із ресторанів обласного центру. У поліції припускають, кількість постраждалих може зрости, оскільки гості були з різних регіонів. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція та гостра кишкова інфекція. Стан хворих медики оцінюють як середньої тяжкості і причину отруєння встановлюють фахівці. Запросили 30 чоловік. Половина з них хворі, навіть більше. У кого було гірші хворі, все, що давали, то все їли. Дзвонили, так, дзвонили в заклад. Вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. Скаржилися на нудоту, блювання, високу гарячку. І доєдналися ознаки ураження кишечника, тобто ентеритичні прояви в формі діареї. І утримується гарячка. Семеро осіб загинули внаслідок аварії літака в американському штаті Коннектикут. Ще 9 постраждали. Бомбардувальник часів Другої світової розбився під час посадки в міжнародному аеропорту Бредлі. Там саме відбувається виставка військової авіації. Літак був одним із експонатів. Невдовзі після злету пілот повідомив про технічні проблеми і уже на посадковій смузі втратив контроль, після чого апарат врізався в одну зі споруд і загорівся. Нині литовище відновило роботу. Громадський транспорт, школи і банки на добу припинили роботу в Греції. Усе через загальнонаціональний страйк. На протести вийшли працівники приватного сектору, невдоволені трудовою реформою, яку пропонує новий уряд. Серед його планів – зміна правил реєстрації профспілок і проведення страйків. Мітингарі вважають, новий закон вигідний лише бізнесу. Натомість в уряді кажуть, у такий спосіб прагнуть зменшити зловживання з боку роботодавців. А у Франції протестували поліцейські. 22 тисячі правоохоронців пройшли центром Парижа, палили димові шашки і співали національний гімн. Свою акцію назвали «Маршем злості». До протесту їх спонукали погані умови роботи і низькі пенсії. Окрім того, вони невдоволені ставленням суспільства до силовиків. Кажуть, після мітингів жовтих жилетів французи налаштовані щодо них вороже.
До того ж, серед правоохоронців почастішали випадки самогубств. Цього року покінчили життям півсотні співробітників поліції. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора, що димить, саме так у перекладі звучить назва вулкана, почала викидати клуби диму та попелу на висоту майже 2 кілометри. Під час виверження зафіксували понад 200 вибухів газу. Попри це, запевняє місцева влада, загрози для людей немає. Але тим, хто мешкає неподалік вулкана, радять зачиняти вікна, а на вулиці вдягати маски, щоб захиститися від попелу. Найбільше виверження Попокатепетлю сталося 19 років тому. Тоді довелося евакуювати 50 тисяч жителів. Нова загадка від Бенксі. Невловимий вуличний художник відкрив власний магазин у середмісті Лондона. От тільки придбати в ньому нічого не можна. Навіщо митець виставив свої роботи на вітрину? Дізнаєтеся сюжет. Валовий внутрішній продукт. Під такою вивіскою в лондонському районі Кройдон за ніч з'явився новий магазин. На вітринах роботи вуличного художника Бенксі. Тут і сувеніри з його знаменитою картиною «Дівчинка з кулькою», і дитяча колиска під прицілом камер спостереження, і диско-куля з поліцейського шолома. Мені подобаються роботи Бенксі. Своїм мистецтвом він привертає увагу до того, що помічає у суспільстві. З одного боку, іноді від цього стає лячно, але Бенксі – талановитий бунтар, тому стежити за його творчістю цікаво. От тільки сама крамниця, як і почасти роботи майстра – загадка для глядачів. Це радше арт-об'єкт. Ані потрапити усередину, ані придбати щось у ній не можна. Усе таке неоднозначне, таємниче і символічне. Хто стоїть за цією виставкою? Чи з'являться нові експонати? Може, вона кудись незабаром зникне? Доведеться чекати, аби дізнатися. Крамницю відкрив сам митець анонім і зареєстрував її назву як бренд. Вдався до такого кроку, аби захистити свою творчість, бо під маркою Бенксі почала випускати товари компанія з виготовлення листівок. Свою позицію щодо торгівлі мистецькими творами художник не змінив. Каже, гроші йому не потрібні. Свої роботи закликає копіювати і переробляти, як заманеться. Я давній шанувальник Бенксі. Вдома маю кілька його робіт. Насправді, я думаю, що творчість цього художника створена для міських вулиць і найкраще сприймається саме в такому довкіллі. Але відкриття магазину в цьому занедбаному районі теж створює особливий антураж. Двері цієї крамниці для покупців так і не відчинять. А придбати твори Бенксі, виставлені на вітринах, можна буде на сайті магазину. Ціни від 10 фунтів. Це близько 300 гривень. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Кропивницькому громадські активісти реставрують незвичний транспортний засіб. Власним коштом вони придбали велосипед-тандем, призначений для кількох осіб. У кожного своє сідло та педалі, кататимуть людей із вадами зору. Ровера вже презентували громаді і навіть повезли центральною вулицею міста перших пасажирів. У майбутньому кропивницькі велосипедисти планують розширити соціальний велопарк і зробити його доступним для всіх містян. Можливості таким людям, особливо тим, у яких поганий дуже зір або взагалі відсутній, для них це взагалі нереально просто сісти на велосипед і проїхати. Він не буде чийсь особистий, це буде наших всіх містян транспортний засіб. І саме цей транспортний засіб буде давати можливість цим людям відчути себе велосипедистом, відчути ці незабутні емоції, які відчувають всі інші. Враження не передати. Я не можу передати ці враження. Ти як сам за кермом їдеш, ти сам керуєш, і ти впевнений, тому що їде досвідчений водій на першому плані, і ти їдеш відчуття такого польоту, як... Класно, драйв. Мені сподобалось. Ось такі новини маємо на цю годину. Свіжу інформацію ми з колегами готуємо для вас на 9. Залишайтеся з Інтером.